Ви кажете, що війна змінила багато в нас. Це правда. От всі, і я багато з ким спілкуюся, і по роботі, і не по роботі. Я бачу, що вона, знаєте, зробила все набагато чіткішим, маркерувала так, що те, що багато що ми вважали дуже цінним і важливим до війни, воно виявилося зовсім не цінним, а цінні, ну, дуже небагато речей. Да? От, сім'я, батьківщина, мир. Там допомога один одному, якісь такі дуже прості і вічні речі. А що у вас в вашому житті, ну, от, що змінилося? Ну, я розумію, питання дурне абсолютно, але я маю на увазі, от що ви уточнили в собі, да? От які цінності? Я скажу так, не лише в мене, а й у моїх друзів, колег з гурту «Антитіла». Мабуть, найважчі, скажімо, найтривожніші моменти були це очікування, що твої близькі і рідні виїхали з Києва в безпечне місце. От ці там періоди, хтось виїжджав, ну от повірте, хтось десь 14-16 годин, хтось майже добу вибирався. От. І в ці моменти ти розумієш, що ну а що є важливіше взагалі в житті? Коли мене питають, там, а чи страшно на війні? Ні. Страшно лише за тих рідних і близьких. Було, особливо в перші моменти, в перший період. Поки от вони, поки ти розумієш, що вони в небезпеці. Як тільки вони дібрались до безпечного місця, в принципі, все поступово вилаштувалося і стало на свої місця. Так от, ну, а що тут може, що може бути цінніше? Ну, от, власне, здоров'я, життя, посмішки, щастя рідних, близьких людей. А все інше не живе. Я вже приводив цей приклад. Ми коли працювали в Ірпіні, от дивишся, розвалені будинки, потрощено все, маєтки, дорогезні маєтки там, да. І біля них, там, і біля багатоповерхівок, і біля приватних маєтків, прямо в гаражах і поруч на парковках, розбиті лексуси, рейндж-ровери, поршкаєни різних кольорів, самі нові і не нові. От. І це все воно втрачає цінність, думаєш, головне, щоб якби, той, хто цим всім володіє, був живий в цей момент. От, тому, звичайно, що війна, вона в матеріальній цінності всі на задній план. І, зрештою, у нас в батальйоні є люди різних соціальних статусів. Ну, і мільйонери є, і звичайні там такі. І мільйонери навіть є. Да, і такі, як я є. І, ну, різні люди. От, але всі, знаєте, в зачуханій вже там після місяця роботи там, в штах, формі, всі там... Не бриті, не чесані, але всі в одній упряжці. От. І тому воно так, знаєте, з одної сторони війна накручує контраст на картинку, знаєте, як все так стає прямо, а з іншої сторони війна рівняє людей, тому що снаряд летить, він не вибирає, хто ти, що ти там, ким ти був до того, і так само, як і кухня.